Слідчі ДБР взяли на гарячому головного лісничого Вищодобичанського лісгоспу на Київщині під час отримання від підприємця хабарям 20 тисяч доларів. За попередньою інформацією, лісничий за 40 тисяч обіцяв допомогти директорові приватного підприємства побудувати на території лісового господарства будинки відпочинку. Йшлося про оренду майже 1,5 гектара землі на 49 років. Під час отримання першої частини мзди головного лісничого затримали. Тож проти посадовця порушили кримінальну справу. Він може провести за ґратами до 10 років. Також санкція статті передбачає заборону обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років з конфіскацією майна.